Волонтери та небайдужі мукачівці згуртувалися і зібрали власними силами партію допомоги для постраждалих від підриву Каховської ГЕС. Вчора відправляли черговий вантаж вагою 5 тонн на Херсонщину. Сьогодні у нас була, здається, п'ята відправка чи четверта. Це лише від нашої організації, що по Мукачеву. У нас оголошено збір обласною організацією в Ужгороді. По всім містам і областям, де знаходяться наші волонтери, нашої громадської організації «Волонтери Закарпаття». Тобто збір іде, робота надзвичайно важка, робота надзвичайно відповідальна. Нам скинули, які потрібні потреби. Потреби були в одіялах, в більйо, потім подушки, таке от. І, звісно, потреба в їжі. В основному так, одяг не просили, в основному це от більйо, їжа. Традиційно через географічне розташування наш край легко залучив до збору і друзів із-за кордону. Дуже вдячна нашим друзям із-за кордону, які нам дуже багато допомагають. Я вдячна нашим українським студентам, які організували цей гуманітарний вантаж. Це видно, я знаю одно, що у всіх наших і студентів, і всіх, хто знаходиться за кордоном, у них Україна в серці. Вони живуть з тим. Пані Анжеліка дуже яскраво відчула усю любов та біль українців, які за кордоном. Адже відразу після чергового теракту Росії, а саме підриву Каховської ГЕС, небайдужі люди у Будапешті вийшли на акцію протесту перед посольством країни-агресорки. Українська асоціація «Єдність», вони вже 8 ранку всім нам зазвонили, і ми всі 7 годин були біля посольства вечором, 7 годин були біля посольства російського, і була така акція протесту. Це так само було в підтримку України, і було дуже багато не лише українців, було багато венгрів, угорців, які підтримали цю акцію. Під час відправки вантажу волонтери зіштовхнулися з неабиякою проблемою. Саме напередодні пошта відмінила безкоштовну відправку, оскільки дуже багато вже централізовано відправили вантажу. Однак є адреса, де люди потребують. Тому наша робота саме в адресній відправці була. І сьогодні ми вимушені були звернутися через соціальні мережі. Мій колега-волонтер Євген Владимир виставив пост, плюс ваш телеканал приїхав. І завдяки небайдужим людям та меценатам вдалося зібрати необхідну суму для відправки волонтерської допомоги потребуючим у Херсоні. Як і завжди, Закарпаття та волонтери намагаються надати всебічну підтримку, адже у єднанні – наша сила.